Волонтерський фонд «Від серця до серця» влаштував лялькову виставу для маленьких пацієнтів відділення онкогематології Миколаївської обласної дитячої лікарні. Постановку про міфічну щуку, яка заважала розповідати казку про рібку, приурочили Міжнародному дню онкохворої дитини. Жанна Валяренко 3 роки опікується дітками обласної онколікарні. Сам волонтерський фонд «Від серця до серця» 9 років розважає дітлахів, залучаючи їх до ігор, допомагаючи матеріально, привозячи подарунки. Надають юридичні та психологічні послуги. Онкобольні дітки тяжело болі, це тяжела болезнь, але вона излічима. Найголовніше, мабуть, все-таки це спілкування. Деткам нужно общение, потому что без него они просто не справятся в больничных стенах. Это хотя бы немножко их отвлекает от тяжелых процедур, от запрета играть на улице со сверстниками. Обласний театр «Ляльок» вже не вперше долучається до благодійної акції. Кожного театрального сезону режисери-постановники створюють нову казку. Приїжджають до лікарень самі або ж запрошують дітей до себе. Каждый, наверное, и ребенок, и взрослый хочет узнать, как происходит вот это появление сказочного героя. И мы прямо на глазах у зрителей, на глазах у детей придумываем, а актриса нашего театра фантазирует, делает, собирает куклу такого необычного сказочного героя, которого нет ни в одной другой сказке, называют ее щучи, потому что вроде как щука, да не совсем. Міфічна щуча заважала акторам розповідати казку про рібку, шкодила діду в огороді, крала інших персонажів. Але казка вчить дітей, що зло все одно буде покаране, і щучу вивели на чисту воду. Але всі їй пробачили та помирились. Мені подобався сюжет, коли вони пели і розважували домик. Все подобалося. Интересно, сказка была. Она тебя чему-то научила? Поучительная она была? Да. А чему она тебя научила? Что треба дружить, спориться. Волонтери подарували малечі солодкі подарунки, а діти показали свої творчі роботи. Благодійний фонд «Від серця до серця» пропонує всім небайдужим долучитись до волонтерської діяльності. Якщо ви бажаєте допомогти, звертайтесь за вказаними на телеекрані номерами. Юлія Анісімова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.